На сьогодні, ми на сьогодні ще комісія розглядає це питання, але враховуючи різнокольорову забарвленість щодо захворюваності на ковід, ми розглядаємо можливість, в тому числі і скасування ДПА. Я можу сказати від себе, що вчора я зареєструвала такий законопроект, який підтримали всі наші депутати, майже з усіх фракцій комітету. Але тут хочу прояснити деяку таку ситуацію, особливість, да, що ми його зареєстрували, ми його найближчим часом приймати не будемо, ми будемо спостерігати, яка ситуація захворюваності буде зі школи, будемо